Всім привіт! Презентую вам лот. Це джинси жіночі бренду Esmara. Ось така є моделька чорного кольору. Матеріал переважно котон та еластан та поліестер, кармани. Також є ось така моделька. Розміри від 34 до 44. Ось така моделька. В лоті буде 10 одиниць з такого ще фасону. І ось такого сірого кольору. Вартість лоту 1580 гривень, а собівартість однієї одиниці, одних джинс, всього 158 гривень. За детальною інформацією звертайтесь до наших менеджерів. Дякую!